були знеструмлені майже 1500 населених пунктів в 17 областях. Всюди працюють енергетики над відновленням постачання. Як тільки це буде можливим, кожне місто, кожне село отримає електрику. Наразі тільки з боку ДСНС України працюють цілодобово сотні людей, сотні одиниць техніки. Допомагає Національна поліція, Національна гвардія. Так, Лунка. І не бояться. Це собака. Ну, похолодало чуть-чуть. А змін таких я і не той. Привикли вже. Ну да, ну не зелене скрізь. Зараз краще продивлюватися, от, допустим, нашу територію, що, а, от, допустим, тил, от, як все зелене було, його практично дуже погано видно. Thank you.